Гучні та зухвалі операції в тилу ворога під силу мало не кожному охочому, переконані у головному управлінні розвідки. Там із добровольців формують новий підрозділ, який, на переконання професійних розвідників, здатен влаштувати справжній гуркіт грому у горах. Анкети вже надходять сотнями. Які місії довірять новобранцям і які вимоги до майбутніх гурівців, розкаже про це Єлизавета Яковлева. Вони знищували дороговартісну ворожу техніку, відправляли на дно російські кораблі. Це серйозна, складна робота. Це завдання, які пов'язані із збором даних, із зривом планів противника, знищенням особового складу і засобів супротивника, диверсійно-розвідувальні операції. Майже два роки великої війни довели, українська розвідка здатна завдавати найболючіших ударів окупантам, зокрема й у глибокому тилу ворога. ГУРу, по суті, сьогодні вдалося розробити і успішно втілювати життя стратегію, не тактику, а стратегію тисячі порізів. Тобто перенесення нашої визвольної боротьби на територію ворога, на територію Росії. І за своїм сьогодні наслідками вона дає такі самі результати, як і безпосередня подія на полі бою. А віднедавна, по суті, кожен охочий може долучитися до виконання секретних операцій пліч-опліч із професійними розвідниками. У головному управлінні розвідки оголосили про набір до спецпідрозділів. Головне управління розвідки відкрите до вмотивованих людей, які хочуть обрати зараз для себе шлях захисту батьківщини. Утім, окрім мотивації, певні вимоги до кандидатів усе ж таки є. Вік від 18 до 40 років, гарна фізична форма, відсутність судимостей, шкідливих звичок, а також родичів на території Росії. У головному управлінні розвідки зазначають, старт набору дали всього два дні тому, але вже ледве встигають обробляти анкети добровольців. Буквально зараз фахівці, які займаються рекрутингом, приймають сотні заявок від бажаючих з усіх куточків нашої України. Колишній очільник ГУР Валерій Кондратюк вважає, докорінно змінити ситуацію на фронті на нашу користь можна завдяки локальним спецопераціям із застосуванням морських і повітряних дронів, або ж у вигляді вилазок, як кажуть самі розвідники. Це коли невелика група бійців потрапляє у російський тил і знищує склад, завод, дороговартісну техніку, дефіцитний вид озброєння. І мова сьогодні йде про бойові підрозділи, бо саме бойові підрозділи, вони сьогодні діють поза лінією фронту. І там скажуть, те, що вони роблять, це по суті збільшували лінію фронту, лінію зіткнення, яка Путін очікував, що вона там лише 500-600 кілометрів, до реальної 2,5 тисячі кілометрів, тобто на весь кордон сьогодні між Україною та Росією. Колишній голова розвідки наголошує, підрозділи з добровольців, яких набрали за анкетами, матимуть ефект вибухівки. Це доводить досвід країн, які вже відібрали учасників спецслужб за анкетами. Я зустрівся з командувачем морської піхоти Сполучених Штатів. І на моє запитання, як їм вдається рекрутувати, набирати людей до своїх підрозділів, чи вони там застосовують якісь додаткові пільги або заохочення. Він сказав, звичайно, ні. Працює з соціологія. За нашими оцінками, в суспільстві знаходиться до 3% людей, які дійсно хочуть довести самим собі, що вони є найкращими. І все, що нам потрібно, це зробити відповідну рекламу. Ізраїльська армія також успішно застосовує вилазки невеликих груп розвідників у тил ворога. Вони працюють вот в глибині вражеської території серед арабів, вони від них нічим не відрізняються, вони вміють під них маскуватися і виглядати, виглядеть как арабы. И проводят там всяческие акции от ликвидации до, там, я не знаю, задержания всяких зачинщиков на разного рода массовых беспорядках. Задач багато, суть одна – розчинитися серед місцевого населення на ворожій території, а потім із блискавичною швидкістю та повним ефектом неочікуваності виконати завдання. Спецназ проник туда под видом пациентов и медперсонала, нашел боевиков, ликвидировал и ушел.
10 минут заняло от входа в больницу до выхода из больницы. Арабы не умеют их вычислять до сих пор. Там были случаи в палестинской автономии, когда они казнили своих же арабов, приняв их за место Аравии. Вот такого там уровень погружения и уровень маскировки. В українській розвідці натякають, спецоперації в тилу ворога що далі більшатиме. Зокрема, і завдяки ефективній роботі маленьких груп добровольців, яких нині набирають до спецпідрозділів ГУР за анкетами. Єлизавета Яковлева, Галина Пірогова, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».